Вітаємо з України. Новини на відкритому. З вами Вікторія Вахрушина. Дякуємо нашим захисникам, які бережуть наш сон. А ми продовжимо. Про головне на цю годину – далі у випуску. 4 ракети знищили над Дніпропетровщиною військові з повітряного командування «Схід». Проте в області є й прильоти. Окупанти знову поцілили по об'єктах енергетичної інфраструктури регіону, повідомили в обласній військовій адміністрації. Там наголосили, армія агресора продовжує терор мирного населення. Сьогодні зранку 5,5 годин тривала повітряна тривога, а вночі від обстрілів рашистів потерпали 3 райони – Нікопольський, Синельниківський та Криворізький. Орки гатили по цивільним градами, ураганами, торнадо «С» та важкою артилерією. У Червоногригорівській громаді ворожі снаряди зруйнували кілька будинків, з десяток пошкоджені. Виведені з ладу газоводи та лінія електропередач, понівечені автівка та господарчі споруди. У Марганецькій та Мирівській громадах триває обстеження території. Попередньо минулося без постраждалих. У Нікополі снаряди вцілили в автозаправку, магазин та автобус. У Синельниківському районі рятувальники наразі продовжують обстеження території та зараз з'ясовують масштаби руйнувань. А на Криворіжжі ворог накрив вогнем з РСЗВ Зеленодольську громаду. Ракетами поцілив по Великій Костромці. Одна зруйнувала місцеву школу, інша влучила у відкриту територію. От що ці рашисти роблять з нашими навчальними закладами. Звичайна мирна школа в селі. Майже повністю зруйнована. Повсюди валяються книжки дитячі, спортивний інвентар з зруйнованого спортивного залу. 270 постраждалих звернулися до поліції після масованої ракетної атаки на Дніпропетровщину 10 жовтня. Переважно більшість заяв правоохоронці зареєстрували по телефону. Решта мешканців регіону повідомили про завдану їм шкоду через мобільні пункти, розгорнуті в індустріальному регіоні Дніпра. Всі заяви постраждалих зареєстровані. Їх розглянуть у рамках кримінальних проваджень, відкритих за фактом російської агресії. Дорога знов проїзна. Усю ніч міські служби працювали над відновленням руху однієї з найважливіших транспортних артерій міста – вулиці Калинові. Тому відсьогодні всі тролейбусні та автобусні маршрути працюють за звичайною схемою руху. Про це повідомили в Департаменті транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міськради. Понад 60 комунальників Дніпра працювали у важких погодних умовах більш ніж 12 годин. Ремонтували комунікації, дощоприймачі та контактну мережу. Прибирали потрощені дерева, засипали вирву і відновлювали світлофор. Влаштовували і нове дорожнє покриття. Крім того, поновили рух тролейбусні маршрути номер 17 та 20. Але вони поки перевозять містян в оперативному режимі. Енергетики у Кривому Розі повернули світло в оселі 18 тисяч родин. Нагадаємо, внаслідок вчорашніх ворожих обстрілів без електроенергії там залишились 80 тисяч сімей. Бо ворог поцілив по об'єктах енергоінфраструктури. Але вже надвечір понеділка у більш ніж половину знеструмлених будинків електрика повернулась. А вже на ранок вівторка без світла лише понад 4 тисячі родин. Енергетики продовжують відновлювати мережі. Енергетики роблять усе, щоб якнайшвидше відновити енергосистему, але просять від громадян посильної допомоги. Вони закликають українців протягом кількох днів обмежити використання електрики у часи пік. Після масованого обстрілу росіянами українських міст 10 жовтня в Україні серйозно постраждали об'єкти енергетичної інфраструктури. Пришвидшити відновлення їхньої роботи у звичайному режимі допоможе енергоекономія. З 5 до 23 українців просять вимикати всі енергоємні прилади. Зокрема, кавоварки, праски, пральні машинки, електрообігрівачі, бойлери, електроплити, мікрохвильовки. На алкоголь – табу. У 6 громадах Криворізького району запровадили повну заборону на продаж міцних напоїв, слабоалкоголки, пива, вина в роздрібній торгівлі та громадському харчуванні. Це стосується Апостолівської, Гречано-Подівської, Зеленодольської, Карпівської, Невотрудівської і Широківської громад. Таке рішення ухвалила обласна військова адміністрація спільно з військовим командуванням задля забезпечення громадської безпеки та порядку. Крім того, на всій території Криворізького району продовжують діяти заборона на продаж алкоголю людям у військовій формі. На порушників попереджають у військовій адміністрації, чекає покарання. Заборона діятиме до закінчення воєнного стану в країні.
Він, як і мільйони українців, сьогодні починає життя спочатку. Владика Сергій – митрополит Донецький і Маріупольський, двічі переселенець. Спочатку повномасштабного вторгнення Росії в Україну змушений був покинути стіни рідного храму в Маріуполі і рушив до Дніпра. Про історію порятунку та як зараз Владика наближає перемогу України – далі в сюжеті. Життя сповнене добрими справами і новими проєктами. Таким воно було у Владики Сергія до 2014 року. Допомагав людям, які цього потребують. Зокрема, разом з однодумцями відкрив на Донеччині хоспіс для невилікованохворих. Відкривали недільні школи, але прийшов 14-й рік. Донецьк став тимчасово окупованим. Телімовський, Старобейшівський, Новозовський райони. І нам неможливо було там залишатися, бо або нас вбили, або ми знаходились десь в в'язниці. Ми прийняли рішення, що треба зібрати весь колектив Донецької єпархії і приїхати на територію підконтрольну українській владі. У 14-му році, вересні місяці, ми приїхали до Маріуполя. Полі підтримували роботу благодійної їдальні, яка працювала для нужденних з 90-х років. А ще відвідували притулки, зокрема, сімейного типу. По всій Україні ми відкриваємо шелтери для тих жінок, які постраждали внаслідок сімейного насильства. І з 14-го року ми займалися також допомогою Збройним силам України і виконували свої пастирські, архіпастирські обов'язки. Війна застала владику Сергія двічі, і двічі він змушений був тікати від неї у безпечніше місце. Так, перші дні повномасштабного вторгнення Росії в Україну митрополит згадує із жахом. Перший вибух в Маріуполі, потім авіація, потім гради, урагани, потім вибухи крилатих ракет, які прилітали з Каспія і з моря. Велика кількість вбитих побратимів, друзів. Кров. І мені зателефонували з Національної поліції, потім Служби безпеки, що так звана російська армія і денерівська на підході, і, скоріш за все, що вони зайдуть в Маріуполь. Від храму, у якому правив службу митрополит, не залишилось нічого. Обстріли були і вдень, і вночі, згадує владика Сергій. Під час чергового його навіть контузило. Тому він вирішив покинути Маріуполь, який став для нього другою домівкою, і вирушив до Дніпра. Буча, Гостомель, Харків, Херсонщина, Запоріжжя. Дуже багато людей почали сюди приїжджати без одягу, без їжі, без медикаментів, опущені руки, сльози. Вони втратили своїх близьких і рідних, свої будинки, свою роботу. Люди приїжджали і брали з собою саме дороге, саме цінне. Це дітей, кошок, собак. Плакали. І от якраз в той момент ми відчули, що ми особливо потрібні українському суспільству. У Дніпрі, об'єднавши зусилля із священниками та небайдужими маріупольцями, створили хаб «Доброго ранку, ми з Маріуполя». Допомагає переселенцям з гарячих точок харчами, гарячими обідами та одягом. Каже, коли Україна переможе, долучиться до її відновлення. Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Вимагали від світової спільноти припинити геноцид в Україні та визнати Росію державою-терористкою. По Європі прокотилися чисельні акції на підтримку нашої країни. З піснями, прапорами та плакатами тисячі українців та місцевих жителів заполонили центральні площі європейських міст після масованого російського обстрілу України 10 жовтня. Український гімн, «Червона калина» та інші патріотичні пісні лунали в Португалії, Німеччині, Польщі, Італії, Чехії. Вбити волю і не вдасться, кожен буде жати, що посія, кожен буде жати, що посія, кожен буде жати, що посія. На цьому в мене все. Більше новин читайте на нашому сайті та соцмережах. Сюжети переглядайте на YouTube.
Ми, українці, не зупиняємося на шляху до перемоги. Об'єднуємо навколо себе весь світ і будуємо нову, сильну, незалежну країну – Україну.